Хто Миколая любить? Ой, хто Миколая любить? Як тебе звати? Андрій. І вагітним жінкам. Нехай росте великий. Малята, любі хлопчики, дівчата. Вирішив оце я подивитися, яке ж воно то пекло. Ось яке воно. Дуже тут гаряче. Тому бажаю вам, щоб ви гарно вчилися, слухали батьків і ніколи сюди не потрапляли. Ось ми в святому місті Лалібела. Тут дуже старовинні храми. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Імбра, Хана, Христос. Христос з нами. Церква побудована в 8-му тисячолітті нашої ери. Одна з головних християнських святинь Африки. Це рукописне святе письмо християн-коптів, які живуть на території сучасної Ефіопії. Санта Нікола. Де заведемо? Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей! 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 І вона бачила теж Святого Миколая. Дивись. Старому діду тяжко подорожувати по цій Африці. І коли прийшло свято Святого Миколая, мама їй каже, напишемо листа, щоб Миколай тобі ще щось подарував. Гарні горні хлопці, чемні були цілий рік, нікого не вбили. Лента за лентою набої подавай, українські повстанче в бою не відступай. Отакі місцеві, ви бачите, бендерівці, афробендерівці. Теж в них є і криївки, і дружба в них така до самої смерті. Гарні хлопці, тому і відвідав я їх, і подаруночки їм приніс. Трошечки для кулемета, трошечки для пістолета. Гарні хлопці. Любі галичани, львів'яни, українці, вітаю вас. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів в навчанні, в роботі, щоб вас завжди оминали негаразди і завжди в ваших сім'ях був спокій і радість.